Слава Богу, брати і сестри. Служіння наше розпочалося цими словами. Ми чули, є ли місто Ісусу. Ісус Христос сьогодні шукає місце, спас нас і шукає місце в тих серцях, хто ще, можливо, не спасений. Шукає місце. І чи знайде Він його, це залежить від нас. Як би хотілося, щоб Він знайшов місце в нашому житті, в нашому серці. Тоді ми будемо спасені. Бажання моє поговорити коротко про це слово «шукати». Іщіть. В світі, де ми живемо, шукають. І ми також шукаємо. І знаходимо. Бог дав цю добру волю. Сьома голова Матвія, сьомий вірш, такі слова. «Просіть, і дано буде вам, іщіть, і найдете». Стучите і отворять вам, ібо всякий просящий получає, і іщущий находить, і стучащому отворять. Брат і сестра, друг, слухач Слова Божого, шукаючи в цьому житті, що ти шукаєш? Адже дуже важливо знати, чи те, що шукаю я, знайшовши його, чи воно мені принесе вічне життя, благословіння, достаток, чи наоборот, може, забере моє здоров'я, принесе який-то страх, можливо, якесь несе за собою наказання. Те, що я шукаю, що потрібно шукати? Матвія, 6 голова, 31, 2 вірш, такі слова. Перед цим Ісус говорив про їжу, одежу, за те, що люди переживають в цьому світі. І кажуть такі слова, і так не заботьтесь, і не говорите, що нам єсть, или що піть, или во що одеться, потому що всього этого ищуть язичники, і потому, що Отець ваш Небесний знає, що ви имеете нужду во всьому этому. В світі є таке висказання, чи такий вислів, їж, пий і веселися. З деяким сумом можна замітити, збережи мене, Боже, від цього, що багато християн, які називають, я не знаю, які, наскільки вони християни, називають себе іменем Божим, іменем християнина, і подобляються цьому їсти, пити і веселощі. Чим побільше, і називаються другий раз і благословінням Боже, де багато веселощів, і, можливо, там і близько є присутнє це об'єднання, але, друзі, що говорить нам Біблія, Євангелія шукати? Ми читаємо далі. Хочу прочитати з Івана, з першої голови, 45-й вірш, такі слова. Філіп находить Нафанаїла і говорить йому, ми знайшли того, о котором писав Мойсей в законі і пророки, Ісуса, сина Іосифа із Назарета. Філіп, я думаю, аби він знав в цей час, він знав пізніше, йому Ісус сказав, що він бачив його ще раніше. Якби знав Филип до кінця, друзі, ми можемо зрозуміти і розуміємо до кінця, кого ми знайшли, коли ми знайшли Ісуса Христа. Це є все, що потрібно для людини на цій землі. Людині дане життя, скільки років, 60-80, кому-то і 100, для одної причини, щоб знайти Ісуса Христа, знайти свого Творця, шукати Його і знайти. Як багато сьогодні людей не можуть знайти Його, тому що їх обманув диявол. Но щасливі ті люди, які знайшли Ісуса Христа. Ми знайшли того, о ком писали пророки, друзі. Чи шукаємо ми сьогодні Ісуса Христа в своєму житті? Чи шукаємо ми Бога сьогодні в своїх сім'ях, в своєму серці? Це питання хай буде для кожного з нас і допоможе нам Бог дати відповідь. Хто є Ісус Христос? Івана 6 голова, 26-27 вірш, каже такі слова. Старайтесь не о пищу тленную, но о пищу, пребывающую в жизнь вечную, которую даст вам Сын Человеческий, ибо на нем положил печать свою Отец Бог. Не о пищу сей, як сказав, я прочитав раніше, не шукати цього, не заботитися про що їсти чи що пити,
Або що одітися, но старайтесь, тобто шукати цю їжу, хліб небесний, тому що хліб, який ми їмо, він є тимчасовий, і від цього хліба, від цієї води тілесної прийде свій час, і ми залишимо своє тіло, помремо, но коли ми будемо шукати і вкушати цей хліб, який є нетленний, тобто Ісус Христос, ми будемо мати життя вічне. І як сьогодні недостача, можна сказати, чи цей хліб, можна сказати, другий раз пренебрежені серед християнства, я не можу сказати серед тих, хто боїться Бога, бо він там є, цей хліб живий, це вода жива, серед тих, хто боїться Бога і серце своє тримає в чистоті і святості, є цей хліб живий. Поміг би нам Господь шукати, старатись не про цей хліб тілесний, не про ці солодощі і веселощі тілесні, но радість і їжу цю духовну. Матвія 6, 6 глава, я знову вертаюся. Тридцять третій вірш, такі слова. «Ищите же прежде Царства Божия і правди Його, і все это приложиться вам». Шукати найперше Царства Божого. Я не розумів, коли був менше, як це, а коли ж тоді їсти, пити, роботу шукати, як жити. Але коли почав ще підростав, одружився, і Бог дарує діток, і розумію, і знаю, що чим більше шукаєш Царство Божого, чим більше зближаєшся з Богом, тим більше і Бог заботиться, дає хліб, і одежу дає, і пропитання, і мир, і спокій. І коли люди сьогодні оставили Бога, шукають тільки цього земного, свого часу воно пройде, і не стане ні Бога, ні цього земного. Но коли ті люди, які шукають Бога, вони мають життя вічне, і разом з тим, все необхідне для дневного пропитання. Що це є Царство Боже? Римлянам 14 глава, 17 і 19 вірш. І по Царство Боже є не піща і питіє, но праведність і мир і радость во Святом Духі. І 19 вірш, такі слова. «І так будемо іскати того, що служить к міру і к взаємному назіданню. Царство Боже не піща і питьє, но праведність, мир і радость во Святому Духі». Я замітив, як ті слова поставлені в такому порядку. Спочатку йде праведність, потім йде мир, радость во Святому Духі. Друзі, коли ми є праведні, коли немає в серці гріха, а чи він там є, чи його немає, може кожен дати відповідь за себе. І Дух Святий нам говорить, коли щось там є не так, допоміг би нам Бог виправитися. Коли ми будемо праведні перед Богом, тоді прийде мир і радість прийде в наше серце в Святому Дусі. Ми можемо признати це, що нас сьогодні недостача. Прошлу неділю, наскільки ви пам'ятаєте, служіння було на 11 годин, дуже благословене. Я не мав можливості бути, але я чув по телефону, і коли я слухав, переживав Боже благословення, можливо сказати, я був там на робочому місці, і я задавав собі питання, Боже, як, чому ти так, якби можна сказати, поступаєш, я розумію, коли ми признаємось перед Богом, тоді було на цьому служінні, ми признавалися, говорили, що ми є немочні, ми ослабли, наші часто духовні сили куда-то іщезають, і приходив Бог, і помагав тим немочним, і благословенням своїм, силу свою зливав, як хто пам'ятає, то доби міг би нам Господь признатися і побути на цьому місці уважним перед Богом, що говорить Він до нас, чи шукаємо ми сьогодні, чи шукаємо ми перед Богом сьогодні миру і праведності, чи чисте є наше серце перед Богом. Псалом 9, 11 вірш, такі слова. І будуть уповать на тебя, знающий имя Твое, потому что Ты не оставишь ищущих Тебя, Господи. Допоміг би нам Господь шукати сьогодні Бога. І як сказано, Він не оставить тих, хто сьогодні шукає Його. Браті і сестри, в служінні, у домі молитви є найлучше місце тому, хто ще не знайшов Бога, не знає, як шукати Ісуса Христа, царства Його. Ісус Христос – це є цар
Його царства, царства Божого. Друг, якщо ти знаходишся в царстві сьогодні не Божому, в другому царстві, де панує гріх, неправда і обман, йому прийде одного разу кінець. І де окажешся ти, якщо ти знаходишся в цьому царстві, допоміг би нам Господь сьогодні шукати Бога, шукати царства Його, і одного разу Він прийде на цю землю і восхитить церкву свою, і ми будемо вічно з Ним. Продовж цього служіння склонимо коліна свої в молитві перед Богом, будемо просити Його благословіння. Амінь.